Народний депутат Артем Дмитрук не мав жодного закордонного відрядження, наголошує спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. А в Державному бюро розслідувань підтверджують, що Дмитрук перетнув кордон на Одещині і потрапив у Молдову незаконно. За інформацією «Української правди», народний депутат Артем Дмитрук 24 серпня о 12-й годині пішки перетнув кордон із Молдовою через пункт пропуску «Паланка». Після короткого візиту до поліцейського відділку він попрямував до аеропорту Кишинів. У цей же момент правоохоронці Молдови отримали запит з України з проханням затримати депутата. Це не було зроблено, адже у них не було підстав для затримання рішення суду чи підозри у скоєнні злочину. Нагадаємо, така підозра з'явилася лише 25 серпня, тож Дмитрук зміг сісти у літак і вилетіти лоукостом до Риму. За деякою інформацією, він може перебувати у Лондоні або Стамбулі. Депутат Артем Дмитрук зміг завчасно залишити межі України, оскільки знав, що йому готується підозра. Так вважає керівник Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Він також натякає, що за дивним збігом обставин з України вдавалось втекти чималій кількості політиків, яких нині в Україні підозрюють або у державній зраді, або у корупції. І навіть склав рейтинг таких втікачів. Окрім самого Дмитрука, там присутній депутат Київради від «Слуги народу» Владислав Трубіцин, близький, за словами Шабуніна, до заступника керівника Офісу президента Олега Татарова, що зафіксовано в оперативних матеріалах слідства. Він залишив країну вже після оголошення підозри в отриманні хабаря у розмірі 1 260 000 гривень. Причому виїхав він за клопотанням керівництва сил спеціальних операцій як волонтер. Колишній голова фонду держмайна Дмитро Синиченко, який перетнув кордон 7 квітня 2023 року, через два тижні після оголошення йому підозри про організацію злочинного угрупування та заволодіння державними коштами на понад 500 мільйонів гривень. Згадує Віталій Шабунін і народного депутата від партії «Слуга народу» Андрія Холодова, який без жодних офіційних причин виїхав з України у січні 2023 року і з того часу не повертався. Або один із найвідоміших останніх випадків шокуючої втечі, коли екс-співвласник Приватбанку Геннадій Боголюбов взагалі перетнув кордон за паспортом іншої особи. Звісно, такі випадки просто неможливі без сприяння з боку або керівництва прикордонної служби, а ймовірніше, ще вище. Зокрема, Віталій Шабунін натякає, що всі ці втечі пов'язані із однією особою. Він називає його незамінним менеджером Зеленського, натякаючи, звісно, на Олега Татарова. Пане Павло, ось бачимо справді такі випадки, які фактично мають збурити суспільство, тому що люди, які звинувачені у важких злочинах, у державній зраді, у корупції, якимось чином за кілька днів, кілька тижнів до оголошення їм підозри або вже після підозри, якимось чином виїжджають за кордон. Невже ніхто за це не понесе покарання? Мені здається, це стосується не тільки політики. Тільки політиків, а й бізнесменів, звичайних людей, власне кажучи, для яких обмежений виїзд за кордон, вони чомусь туди потрапляють. І до слова, щодо збурення, ну, наприклад, в Польщі, там відбувається суспільне збурення, хтось його збурює, чи воно само по собі, але вони кажуть, вибачте, ми тут допомагаємо українцям, а тут ось українці якісь. Хлопці такі здорові, з великими гаманцями, нормально таки собі живуть. Ну, це добре, нормально живуть. Інше питання в чому, що вчинивши злочин, виїжджають. Оце більше має збурювати. А сам виїзд – це не злочин? Злочин. Але, ну, мені здається, що поляки дарма скажуть. Наші хлопці з великими гаманцями тісними, вони наповнюють бюджет європейських країн. Тут питання не в тому. Питання дійсно в тому, чому вони виїхали, як вони перетнули кордон. Моральний оцінці. Моральний аспект. А що стосується для українців, то, будь ласка, от тут питання, як вони потрапили за кордон. Потрапили звичайні, ще раз, так скажемо, в лапках, звичайні хлопці з гаманцями, потрапили публічні особи з гаманцями, та будь-хто. Питання полягає в тому, як ці люди нелегально потрапляють за кордон. Якщо хтось, це ж щонайменше одна людина в цій схемі має бути залучена.
безпосередньо знаючи, що вона порушує закон. А в більшості випадків це ціла цепочка посадових осіб, які знають, що вони порушують закон. І що це, ну, м'яко кажучи, протизаконні дії. І мені здається, неважливо, Таратов, не Таратов там, чи ще хтось керує чи не керує цією системою, якщо військовослужбовець чи службовець Державної прикордонної служби, який здійснює злочин, буде покараний не один раз, а на постійній основі, то вони просто припиняться. Ви розумієте, який би високий начальник мені не казав, зроби злочин, але я буду знати, що я після цього буду 5 років щонайменше сидіти в буцигарні, та хай начальник саме ці проблеми вирішує. На вашу думку, яка вірогідність того, що винні у цих виїздах будуть покарані? Я говорю в першу чергу саме про тих людей, які мають відповідати за законом і якимось чином їм вдалося виїхати. Тому що нам відомі ситуації, коли українські політики, намагаючись виїхати на законних підставах, на якісь міжнародні конференції, їх не випускають чомусь. От тому, що там різні були причини, не будемо згадувати. А незаконно люди, яких притягають до відповідальності, вони якимось чином виїжджають. Ваша думка, наскільки вірогідно, що винні будуть покарані? Я маю на увазі тих, хто цьому сприяв. От тих, хто цьому сприяв, я боюсь, що вони можуть покарані не будуть. Тому що щонайменше жодної резонансної справи, коли особи, які сприяли незаконному перетину кордону політичними фігурами, в тому числі політичними фігурами, які переслідувалися за законом, жодної резонансної такої справи, яка дійшла б до суду і там завершилась, я не чув. І звісно, що така ситуація, вона тільки спонукає порушувати закон далі. За барсетку з доларами чи за обіцяну посаду від начальника. До слова, що стосується, тут ще й друга половина питання є. Чи будуть покарані ті люди, які виїхали за кордон? Так. Тут теж справа, тому що з одного боку, держава, яка приймає, це для нас вони порушники закону, для там Румунії, Польщі, Угорщини, Словаччини. Це люди, які виїжджають з держави, в якій відбувається воєнний конфлікт, і вони є такими біженцями, незалежно від розміру їх громадянства. А чи можна незаконно виїхати з країни, при цьому законно виїхати в іншу країну? При тому, ну, незаконно виїхати так від нас, при цьому законно виїхати в ту. Як це можливо? Як можна незаконно виїхати з України, але законно заїхати в Молдову? Нормально ж, якщо він тут на корупційно йому штампик поставили, що він перетнув державний кордон, він пройшов ці 200 метрів, прийшов до молдовських прикордонників, каже, ось я з України виїхав. На яких же підставах йому це дозволили зробити, то чому мають бути питання? Та будь-який, ще раз, той, сторони, хто має штампик виїзду з України в паспорті, він, власне кажучи, для приймаючої сторони, він законно полишив кордони цієї держави. Штампіка немає, тут відразу прикордонники кажуть, вибачте, а як ви на нашому кордоні з'явились? Ну що ж, треба їх повертати додому. Не знаю, чи посприяє позбавлення мандата депутатського пана Дмитрука його поверненню добровільному чи не дуже додому, але ну хотілося б, щоб принаймні пан Дмитрук за всі свої злочини відповів